Доброго вечора. Ви дивитесь програму Prime Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. Сьогодні зі мною в студії політолог, політехнолог та концептолог, кандидат політичних наук Олексій Якубін. Добрий вечір. Та поет, перекладач, есеїст та політичний діяч пан Володимир Цибулько. Добрий вечір. Найближчу годину будемо говорити про шляхи вирішення конфлікту на Донбасі і про те, чи дійсно Україна наближається до миру. Своєрідним символом руху до встановлення миру в Україні став міст через Сіверський Донець у станиці Луганській. Він був зруйнований, нагадаю, у березні 2015 року, і з тих пір щодня понад 10 тисяч осіб переходять через руїни пішки, аби потрапити на КПВВ. І от вже майже місяць головним відео, якраз ви зараз на екрані дивитесь, на офіційному сайті Офісу президента Зеленського, якраз і є оця онлайн-трансляція відбудови цього моста. Ось, ми зараз можемо поспостерігати, як просуваються роботи. Я не будівельник, мені важко сказати, чи вони швидко просуваються, чи повільно, але от сам процес стає символічним у політичному значенні. Тобто мости, вони буцімто будуються, а руху вперед поки що немає. Минулого тижня я повернувся з Варшави, там в кулуарах конференції ОБСЄ, правозахисної конференції ОБСЄ, наш білоруський колега також згадав про цю символічну споруду, про міст Станиці Луганській. Самое главное, если мы вот берем за основу там жизнь человека, интересы, права человека, то, конечно, надо сделать все, чтобы этот мост появился, потому что это катастрофа, что там было на протяжении последних 5 лет в станице Луганской, на этом пункте перехода. Но это действительно это немыслимо в обществе 21 века. Мы помним же просто о том, что договаривались же в Золотом развести, в Петровском развести. Мы очень надеемся, я лично очень надеюсь на то, что и с украинской стороны будет позитивная динамика, и со стороны ДНР и ЛНР будет ответная позитивная динамика. У меня здесь никаких сомнений вообще нет. Потому что это те вопросы, которые были решены на уровне глав государств Нормандской четверки. И здесь эта формула Штайнмайера, по сути, не так важна, как важно действительно измерение человеческое. Протягом вересня дипломатичні мости нова українська влада наводила на всіх рівнях. Але виходило все якось так, крок вперед, 2 кроки назад. І вже дійшли до того, що найближчим часом має відбутися зустріч Нормандської четвірки. Про це вже неодноразово заявляв і офіційний Київ. Минулого тижня на полях Генасамблеї ООН дуже рішуче, глибоко стурбовано, як то кажуть, повідомив президент Франції Еммануель Макрон. Але поки наріжним каменем усього процесу залишається так звана формула Штайнмайера. Зокрема, нагадаю глядачам, йдеться про введення в дію закону про особливий статус Донбасу. Формула передбачає, цей закон тимчасово набуде чинності в день проведення виборів на окупованій території. А на постійній основі, після висновку ОБСЄ про те, що вибори пройшли у відповідності до стандартів цієї організації. Українська сторона в цьому питанні має досить, я би сказав так, нетверду і мінливу позицію. Один день погоджується, другий день не погоджується, потім погоджується, але за якихось інших своїх умов. Тож у мене до гостей таке запитання. Як слід розуміти позицію нової української влади, яка теж декларує напрямок до миру, і чи Україна погодиться виконувати формулу Штайнмайера чи ні? Пане Володимире, з вас почнемо. Ну, по-перше, формула Штайнмайера стосується тільки одного сегменту Мінської угоди. Одного сегменту – це особливості самоврядування. Все решта, а там, наприклад, з української точки зору найважливішою є виведення іноземних військ. Це точне формулювання. Там записано іноземних військ. Іноземні війська якої країни там присутні? Я думаю, ну, що... українські ж не можна на українській землі оцінювати як іноземні, правда? Але мене дивує інше. Мене дивує, що нинішня владна команда взагалі по інерції виключила 1,5 мільйона, ну, скажімо так, інтереси 1,5 мільйонів людей, які опинилися на українській території, їх права власності ніяким чином не розглядаються, їх громадянські права, право бути обраним, висуватися не розглядаються. І що важливо, що в цих переговорах не фігурують ніякі вимоги щодо громадян України на окупованих територіях. Що таке, наприклад, комендантська година?
Це є порушення українського законодавства, в першу чергу. Чому, коли ми розглядаємо навіть варіант оцього сценарію Штайнмайєра для окупованих територій, не йдеться про лібералізацію окупованих територій? Чому не знімається комендантська година? Чому не спрощується рух для громадян України на українській території? І найголовніше – це право власності на нерухомість. Там скільки відібрано, грубо поправши права, ну, скажімо, вигнаних на українську територію громадян, що, по суті, українській стороні треба починати говорити спочатку із можливостей дії української міліції, яка мала би, ну, скажімо, спостерігати за дотриманням українського законодавства, української прокуратури на окупованих територіях. І найголовніше – ЦВК, його право формування виборчих комісій, участі українських партій у виборах і участі українських ЗМІ у виборах. Чи можливо це на окупованих територіях? Пане Володимире, я би хотів з вами тут погодитися, якби не було самої оцієї фальшивості і тавтології у тому, що чому вони тоді нас називаються переселенці, а не біженці. Але от, пане Олексію, по суті, на це саме питання, але от я знаю, у вас трошки інший погляд. Дивіться, я так хочу сказати, на мою думку, якщо ми говоримо про так звану формулу Штайнмайєра, формула Штайнмайєра – це ніщо інше, як просто спроба рухатись мінськими домовленостями згідно просто того, як вони там перелічені. То нічого особливого ця формула насправді не вносить в Мінські домовленості. У нас є така, знаєте, якийсь такий штамп, що це означає якесь доповнення до Мінських домовленостей. Вона просто означає, є перелік пунктів. В Мінську при підписанні був перелік пунктів, але це не почерговість виконання. Так, чому? В тому є дискусія. Що за чим? Дивіться, от офіційний Київ. І говорилося в Мінську, що це лише перелік, а не послід. Володимир, я закінчу, а потім ви скажете. Дивіться, в тому-то ця справа, що позиція Києва останні роки була в тому, що справді це не є почерговість. Що треба обирати не так, як написано там 1, 2, 3 і так далі, а інша логіка має використовуватись. А якраз Штайнмайєр, і ми наразі бачимо частина, в тому числі наших європейських партнерів, ну, я не сподіваюся, поки що вони партнери, навіть після стенограми, де вони згадані там по-різному, так, деякі європейські лідери. Але вони частково почали говорити про те, що, ну, все ж таки є перелік. Давайте рухатись по цьому переліку. І тому, якщо ми з вами говоримо про цю ідею формули Штайнмайєра, то це просто-напросто є спроба просто повернутися, ще раз підкреслю, до просто виконання мінських домовленостей згідно цьому переліку. Якщо говорити, чи це є можливо, чи неможливо, я просто хочу, щоб ми бачили з вами логіку, мені здається, поки що діючої влади. Вона намагається нащупати якийсь варіант. Скажімо так. При цьому у мене складається враження, що вони розуміють, що шлях говорити про те, що ми не будемо виконувати просто цей перелік, тому що у нас інша логіка, він не буде вже сприйнятий. Не буде сприйнятий ні на Заході, ні всередині навіть країни, тому що ця модель вже 5 років використовувалась. І вона з нас зрештою і завела в цей глухий кут. Щодо переліку, у Мінську українська сторона висловила згоду на виконання формули Штайнмайєра, але висунула досить чіткі власні вимоги, про що ви якраз говорили. І перелік цих вимог повідомила нам прес-секретар Леоніда Кучми, Дарка Оліфер, на офіційній сторінці у Фейсбуці. Там пише, от ви так, щоб і нам помогти і вивести більш на конкретику нашу дискусію. Повне припинення вогню. Слідкується за черговістю. Забезпечення ефективного моніторингу в моніторинговій місії ОБСЄ на всій території України, так, не тільки території індустріальної частини Донецької та Луганської областей. Виведення з території України збройних формувань іноземних військ та й військової техніки, то що ви говорили. Так. Розведення сил і засобів уздовж всієї лінії зіткнення. Забезпечення роботи ЦВК, Української політичної партії, ЗМІ і іноземних спостерігачів, ну, відповідно, там встановлення контролю над непідконтрольною Україні ділянкою російсько-українського кордону і виконання інших пунктів, передбачених українським міжнародним законодавством та мінськими угодами. Я пропоную, зараз ми розглянемо усі ці пункти, власне, по такій черговості. Отже, які з цих умов прийнятні та реальні до виконання для усіх сторін і з якими ми знову матимемо проблеми? На що не погодиться російська сторона?
От, пане Олексію, давайте зараз почнемо з вас. Дивіться, ну, на що не погодиться, я хочу наперед сказати, що дуже важливу річ, що при будь-якому випадку, якщо ми з вами серйозно відносимося до виконання Мінських домовленостей, то потрібно змінювати діюче законодавство в Україні зараз. У нас є прийнятий закон про особливості політики щодо деокупації Донбасу. Цей закон прямо суперечить більшості цих пунктів, насправді. Тому що він передбачає, що ця територія окремих районів Донецької, Луганської області визнається окупованою. Це, хоча... це для політичного моменту. Ні, це важливо, це, але ні, це важливо, це є закон. Статус. Це є закон, розумієте? Тобто він визнає, що тут територія окупована, хоча з точки зору Мінських домовленостей вона є не підконтрольною територією, а це є різниця відносин, різних практик, які до неї використовуються. Тому я хочу сказати, що я буду вважати, що нова влада справді серйозно відноситься до Мінських домовленостей тоді, коли вона зміни або почне змінювати законодавство, яке було прийнято за останній рік. Поки що це лише певні розмови. І в мене просто складається інколи враження, що, знаєте, от зараз Офіс Президента, він діє так само, як діяв під час парламентської виборчої кампанії. Різні аудиторії отримують різні меседжі. От хочете про формулу Штайнмайєра? От, будь ласка, вам про формулу Штайнмайєра. А тут ми говоримо, ні, не будемо так, на Конституцію ми не готові змінювати. Розумієте, тобто різні аудиторії отримують різні сигнали. Почув. Але так довго не можна бути. От оця ситуація, наприклад, з Мінською контактною групою, коли наша сторона відмовилась письмово зафіксувати, що оця почерговість має бути такою. Це вже є конкретний крок. Тобто це вже не просто розмови, а це показник того, що готові ще торгуватися. Тобто нас, по суті, підганяють якби в такий кут, де ми мусимо дійсно бути за цим алгоритмом працювати. Пане Володимире, я вибачаюся, але от у вас дуже багато друзів серед, ну, скажімо так, правого, ультраправого крила. Скажіть, будь ласка, чи готові вони поїхати на Донбас, агітувати за свої партії, якщо там будуть до вибори і до парламенту, і будуть вибори до місцевих рад і їхніх на непідконтрольній частині Донбасу? Чи готові вони поїхати і агітувати після того всього, що вони зробили стосовно розпалювання ненависті між... Ну, ви знаєте, про що йдеться мова. Першими почали вбивати на Донбасі саме українських активістів, а не українці почали когось там вбивати. Тому це фактор, ну, більш ніж важливий. Це перше. Друге. Загальноукраїнські партії, чи вони праві, чи ліві, вони готові, ну, активісти готові їхати і брати участь у виборах. Але чому почалась ця гра з формулою Штайнмайєра? Тому що є фактор, на який Росія ніколи не піде. Це передача кордону українським збройним силам. Росія ніколи на це не піде. Тому ми можемо в якості, ну, скажімо... До результатів виборів. Так, одного дуже... Ні, взагалі, навіть за результатами виборів так, Росія... Так, буде моніторинга місія ОБСЄ. Я думаю, що передадуть. Росія не передасть кордон. У них не буде... Заспокойтесь, не передасть Росія кордон. Так, інакше тоді ОБСЄ не визнає вибори. Абсолютно. Так, ми можемо відкликати свою участь ЦВК і прокуратури і припинити ці вибори, як тільки українські ЗМІ і партії не будуть допущені до виборів. Ні, а тут вже питання, як вони будуть допущені. Дивіться, отут можна якраз думати про формати. Чи це буде, наприклад, всі партії, умовно кажучи, зможуть вести агітацію, буде певна година на телеканалах, партії, тих чи інших телеканалах. Всі партії, і вони зможуть там осередки виступати. Партійні, станом на 1 січня 2014 року, які зареєстровані на окупованій території, повинні бути реанімовані, відновлені в правах, і це має бути зроблено до початку виборчої кампанії. Це зроблять. То тоді нема змісту починати вибори. А я все ж таки вважаю, що це скоріше питання якраз оці, скажімо так, політичної дипломатії, політичної домовленості. В якій формі українські політичні сили, враховуючи умови, в яких ми знаходимося, і ситуацію там, зможуть брати участь у цих виборах? Тобто, чи вони зможуть бути присутніми для забезпечення безпеки, використовуючи електронні засоби? Можна уявити собі і подібну ситуацію. Це не годиться. Це має ні, бути... ну чому? Тут таки, в залежності від домовленостей. Які домовленості якщо будуть досягнуті? Включати рекламу телевізійну в них там... Я про це кажу, аби їх виступати навіть з якимось контактом через ЗМІ, електронні засоби. Це означає доступ всіх українських медіа на окуповану територію. Так ідеться так. Прописано? Ну, дивіться, що таке демократичні вибори? Це конкурентність, доступ до ЗМІ, рівноправ'я, тобто, ну, Ви вірите, що Ляшко може після того всього, що він наговорив про Донецьк, він може туди поїхати агітувати за себе? Абсолютно. Абсолютно.
Добре, а якщо не особисто, то дивіться, тут готовий. Дивіться, так тут є питання особистого, особистої участі чи не особисто. Якщо вони будуть використовувати а ну, як ЗМІ, можна як медіум? Обратися до місцевої ради, не беручи особисту, не приймаючи особисту участь у виборах? Ні, треба дивитися в очі виборця. Я з тобою погоджуюся. Тут особисті зустрічі найголовніше це забезпечення активного права людей, які були витіснені на виборчого права людей, які були витіснені. Як ви черпаєте, пане Володимире, той оптимізм, що тягне Бог може прийти на Донбас? Тому що він послідовний політик український. Пане Володимире, а давайте пригадаємо нашу президентську кампанію, де, наприклад, переможець Володимир Зеленський, хіба він так особисто зустрічався багато з виборцями? Ну, він контактував Зеленський з виборцями це, як? Через медіа? Це інший тип політика. На нього вигонили як звіра виборця. Дивіться, він доказав свою ефективність. Так, всі ЗМІ, ну, дивіться, якщо ефективність довели українські ЗМІ, які 79% чорнухи всі валили на Петра Порошенка. Ну, звичайно, що один чорний, другий білий, два веселих гусі. Ну. Гаразд, перейдемо. Я пропоную перейти трохи до іншого аспекту, бо якщо для одних українців просування у переговорах щодо регулювання конфлікту це надія на мир, для іншої частини суспільства. Це капітуляція. Одразу після зустрічі контактної групи у Мінську під офісом президента України відбулася акція із закликом до Зеленського не погоджуватися на імплементацію Мінських домовленостей за так званою формулою Штайнмайєра. Учасники акції вимагали не підписувати капітуляційних угод із Путіним. Дивіться, якщо нормандська зустріч відбудеться, четвірка все ж таки покаже, без Трампа. Накаже, бо тому що Україна має серйозні проблеми з суб'єктністю. Якщо накаже українській владі четвірка робіть так, інакше буде боляче. Якщо це тобто буде результативна зустріч нормандської четвірки, чи ми не побачимо, власне, уже масштабніших акцій ультраправих під офісом президента? І чи не буде президент давати задню перед оцією праворадикальною такою, ну, радикально налаштованою публікою, яка часто тяжіє до незареєстрованої зброї, до агресії, до терактів і тому подібне. Тим більше, там є багато дуже колишніх учасників там ООС, АТО, які мають так званий посттравматичний синдром. Взагалі, праворадикали помічені тільки в одному теракті. Це підрив нацгвардійців під Верховною Радою, де справді був мітинг праворадикалів. Коли приймали зміни до Конституції. Так, це якраз було пов'язано із особливостями самоврядування на окупованих територіях і змінами до Конституції. В інших поки що випадках, пов'язані з політичними партіями. Тоді, що свободі позбавив життя чотирьох нацгвардійців. Це що, хіба недостатньо того, щоб... Ні, це теракт. Ну, це ж визнано терактом. Тобто, це єдине, де політизований теракт був. Бо ті теракти, які відбувалися пізніше, вони не мали політичного характеру. От в чому справа. Ну, як ви дивитесь, наприклад, хоч це немає теми Донбасу, але, може, і має вбивство Олеся Бузини. Зараз обвинувачені теж колишні учасники війни на Донбасі. Я думаю, що там довести їх участь буде дуже складно. Вони справді обвинувачені. Поки немає рішення суду, ми не говоримо, що вони вбивці. Але там є сумнівна доволі ситуація зі слідством, і швидше за все, що вони будуть виправдані, тому що слідство... Скажіть, будь ласка, доказано вбивство Стерненком, Сергієм Стерненком, екс-керівником правого сектору Одеського, вбивство теж атошника, батька трьох дітей. Це напад двох людей на Стерненка, і він захищався, використовуючи холодну зброю. Це випадок відомий. І, так що це не одна людина на нього напала, це двоє людей. І, він з цим тягарем живе якось, але скільки він разів... Він просто живе, він ще, як він каже, кошмарить... А скільки разів він звертався по охорону, і йому не надана була охорона, скільки разів він був побитий і травмований? Ви вірите в єдиність такої охорони? Наприклад, на мене праворадикал нападали 5 або 6 разів. Я навіть вже тепер позавчора на мене С-14 стартанув цей, причому він в статусі вже зараз як керівника муніципальної варти, Сергій Бондар. Ну і я вам скажу, що це я навіть не писав заяву, бо я знаю, що ті всі заяви, які до того писав, на них навіть мене навіть не викликали для дачі показів, навіть для першого питання. Принаймні, в історії з Стерненком там неодноразові були побиття його і його соратників, в першу чергу одеськими забудовниками. Там було частина нападів реально пов'язана з бізнесом?
з бізнесом, тому що вони справді захищали інтереси громади одеської. Там міський сад. Володимир, ми зараз, щоб закрити тему з Стерненком, я все одно, хоча ведучий, мав би бути, якби, але мене це заїло, бо тому що коли людина доганяє, це теж доказано, матеріал слідства, догнав цих двох людей, одного пернув кілька разів ножем, він, йому вдалося втекти. Другому він, перепрошую, надає 5 смертельних ударів область серця, випускає йому кішки, перепрошую, за натуралізм, знімається все на телефон, як він повільно через хвилину вмирає. Ну, я не бачив цього відео, не можу сказати, але напад двох осіб на одного – це, ну, гаразд, це можливий стан афекту, тому… Тим більше, що коли його неодноразово били, то людина має, ну, свої захисні реакції в таких випадках. Знаєте, пане Олексію, це якраз до цієї теми, от нападів радикалів, безкарності і політизації їхніх нападів. Воно не стосується Донбасу, ну вже якщо пан Володимир зачепив, будь ласка, ваша точка зору. Ну, дивіться, я все ж таки хотів би повернутися, скоріше, яка буде реакція оцих праворадикальних груп, да, якщо ми з вами так уявимо собі, що нарешті буде готовність української влади змінювати законодавство, рухатись в напрямку політичної частини Мінська. Насправді, тут така, знаєте, недвозначна ситуація. З одного боку, у нас є новий президент, який був обраний 73%. Це дуже високий результат. Да? Тобто він має легітимність. Всі диктатори стартували з такою захмарою. Але він має легітимність для того, щоб змінювати на 180 градусів політику. Така, така легітимність у виборчій програмі так не само було жодних його зобов'язань. Так, але про мир там є. Так само, якщо ми з вами говоримо про парламент, то це теж парламент перезавантаження. Дивіться, туди, в цей парламент майже не потрапили політичні сили, які до цього, типу Самопомочі, для прикладу, да, які розповідали, треба Донбас відгородити стіною, взагалі відрізати, Мінські домовилися, це погано, є капітуляція. Є втома від війни, всенародна втома від війни. Да, вона є. І ці політичні сили, вони взагалі опинилися за бортом. Тобто це показник того, що голосувати в цьому парламенті за Мінські домовленості, в принципі, спокійно можна. Є народний запит на ці речі. Більш того, я навіть певний, що якби от ці частина, да, політична частина Мінська вносилась би в парламент ці законопроекти, то навіть 300 голосів можна було б знайти. Тому що 100% голосувало б 254, дії, то або президент би прийшов би в парламент і змусив, а якби він прийшов, то я думаю, всі депутати від «Слуги народу» проголосували. За Авакова ж проголосували, правда, більшість за уряд. Тому і так би проголосували і за Мінські домовленості. Плюс 100% про це Бойко говорив, що вони б теж віддали свої голоси. Тобто набрати 300 голосів можна було б. А інша справа, що тоді влада б отримала невеличку групу, я вважаю, маргінальні групи, насправді, праворадикалі, бо вони є справді маргінальними, які б почали виступати, кричати, але, ну, на те є влада, що, ну, знов-таки, їхня позиція – це їх позиція. Але до тих пір, поки вона не переступає законів України, тобто вони там не захоплюють щось, так, не ведуться до яких силових дій, вони мають на свою позицію, будь ласка, на Банковій під офісом президента, ну, виступаєте, під Верховною Радою, ну, виступаєте. Питання до вас двох. Чому президент йде на поводу у тих, як ви кажете, маргіналів? Ні, насправді не йде, тому що той варіант впихання Донбасу в тіло України не передбачає ніякої фінансової допомоги на реабілітацію розграбованих і знищених територій. Тобто, це інше питання щодо фонду з Донбасу. Тому українська влада зараз при нинішньому стані економіки просто не готова це все поглинати і нести. Це значить залізти кожному українцеві відсотків на 15-20 в кишеню. І забрати в нього Володимир, і тими числами. Але тоді треба кошти про це так і говорити. Дивіться, от тому ця справа. Тоді треба говорити. Ми готові виконати, ну, Мінські домовленості. Якщо ви, це талант якщо недомовленості, ви, а не... Так, якщо ви готові запропонувати нам якийсь мікроплан Маршала для Донбасу, в сумі, там, я не знаю, 20 мільярдів доларів, 30 мільярдів. Треба. В середньому, ну, неважливо, але суть в іншому, що це треба артикулювати. А не говорити, що отут ми ведемо якісь перемовини, отут щось там у нас відбувається, а тут... Олексій, гіпотетично, питання до двох. Такий прогноз. Макрон сказав, що вже, можливо, до кінця вересня буде готується нормандська зустріч. Він казав, середина жовтня. Вже нехай так, приїжджає Зеленський вказівкою нормандської четвірки. На офісі президента палатки, фальшфейера, кричать там, ні Путіну і тому подібне. Стандартна риторика ультраправих груп. 600 чоловік.
вас прогноз? Як, чи піде Зеленський на поводу у цих, як ви кажете, маргіналів? Чи він навпаки показовує їх як силами Авакова, поки сподіваюся, під контролем у Авакова, мордочками донизу, так як колись під Подільським відділом поліції? От розказую, Зеленський боїться не праворадикалів, він боїться так званого політичного болота. Бо це болото ще в травні і в червні верещало за команда, Зеленський наш вождь і там все. Коли це болото бачить, що немає ніяких справжніх економічних реформ і добробут не намічається нарощувати, він починає розчаровуватись. І він дуже швидко опиниться якраз в таборі противників. Бо ті, хто захоплено ще півроку тому кричав «Зеленський наш президент», вони вже розчаровувалися. Ну, я, принаймні, дивлюся в соцмережах, як позникали всі плашечки за команда із... Які плашечки 25%, четвертка? Ну ні, ці лишаються. Це, тут якраз ядро більш стабільне і прогнозоване. Воно не 8, воно... Це ви говорите про передвиборчу риторику, це була, скажімо так, гарячка передвиборча. Але є міжнародні зобов'язанності, які взяв вже на себе чинний президент Зеленський. Як він тоді пояснить нацикам, ну, ультрарадикалам, що це міжнародні зобов'язанності України? А він ще нічого не взяв. Він ще по суті... в нормандському форматі візьме, куди він дінеться? Нічого він не взяв і не візьме. Тому що... Нічого. Була офіційна заява з боку Офісу президента і самого президента про те, що не він підписував Мінські домовленості, але це міжнародні зобов'язання України, які треба виконувати. Про це говорив президент, про це говорив міністр закордонних справ. Тільки Україна хоча б частину з цих домовленостей спробувала виконати, а Росія жодної поступки в цьому плані не зробила. Але ж тут справа в іншому, що Зеленський визнає, що це є міжнародними зобов'язаннями України, які потрібно виконувати. Так, це його обов'язок, але він повинен сформувати ресурси для реалізації цих. Україна не має власних ресурсів для реалізації цих домовленостей. Ні, ну я знову-таки, дивіться, на мою думку, у Зеленського була дуже хороша можливість, була трибуна Організації Об'єднаних Націй. Чому він там не сказав про ці речі, що ми хочемо, але от економічна частина... Олексій, хоч одну візіонерську ідею, чи по миру, чи по ринку землі, ви чули з Офісу Президента? Ну, але оцей театральність, коли він показує кулю, він так мені нагадував того нещасного Порошенка, який показував обшивку автобуса. То, ну, але цитата Хемінгуея була непогана. Це, напевно, був самий невдалий стендап президента, коли він, по-перше, по кількості глядачів, Він насправді взагалі психологічно не розумів, що таке трибуна ООН. Його є радники, напевно, як цим розпорядитися. Ну, принаймні, вони використали досвід Порошенка, бо іншого власного досвіду вони не мають. Тобто це був дебют. Я думаю, що внаслідок цього дебюту будуть серйозні корекції і по команді зовнішньополітичній також. Тому що... А може, навпаки, це було орієнтовано на внутрішнього споживача? Значить, що в залі його ігнорять, власне, в залі ООН, Організація Об'єднаних Націй. А в Україні оця куля буде працювати як реверанс в бік ультраправих. Ні, ну, але якраз за реверансом буде працювати визнання Росії агресором. От з трибуни ООН, це я вважаю дуже велика перемога. Це риторика Петра Олексійовича Порошенка. Але це Росія особисто, це наш економічний найпотужніший партнер останні 5 років. Ні, треба заспокоїтися, тому що зараз найпотужнішим торгівельним партнером є номер один Китай, другий номер один Польща. Ні, а другим Росія. Третє. Пане Олексію, Польща, давайте таким чином повернемося до тої злощасної кулі. Оцей артистизм, стендап президента, напевно, найбільш невдалий. Як ви характеризуєте, він був для внутрішнього спостерігача, чи це дійсно провал його радників по дипломатичній лінії? Ну, по-перше, це взагалі було розрахунку навіть на телевізійну картинку. Тому що, якщо ми з вами подивимося масштаб зал ООН, так, то хто в залі побачить, що там президент тримає в руках? От якщо от хтось був в залі ООН, то це насправді величезний масштабний зал, тобто там навіть не видно ці речі. Тобто це було розраховано на картинку. Ну, Порошенко приносив якісь такі більш об'ємні речі і показував їх. Пісні паспорти, які коробки. Тому я думаю, що це перше розрахунку на картинку. Другий нюанс, насправді, що мені сподобалося, що Зеленський
український, він не боявся, наприклад, використовувати на трибуні українську мову. Я вважаю, що це є непоганою, насправді, річчю, тому що він не перейшов на англійську мову, хоча міг би виступати англійською мовою. Але було б ще краще, якби він і російською, і українською мовою виступив з трибуни. Я думаю, що це був ще більш потужніший сигнал для аудиторії, в тому числі щодо Донбасу, в тому числі щодо Росії. Да, дивіться, що мені, наприклад, в його риториці здавалось дивним. По-перше, вона була абсолютно неконкретна. Цитати Хемінгея – це дуже добре, що президент цитує такого антивоєнного письменника, але цього недостатньо. У нього була унікальна, насправді, унікальна можливість. Є увага до президента як нового президента. Є увага до того, що він ще говорить. Тому що, згадайте, декілька останніх виступів Порошенка вже нікого не цікавило, що він там говорить. Тому що риторика була зрозуміла. Всі вже зрозуміли, що приблизно він буде говорити. Навіть можна було тропи повторити. Цього разу він дуже вже копіював риторику Порошенка. Так от я про це хотів сказати. І, на жаль, Зеленський, його команда, яка його готувала, вони йому просто, я не знаю, мабуть, підсунули ті самі тези, які готували. Стилістично це інше. Петро Порошенко, окрім цитат. А так, по ключовим речам, майже те саме звучало. І не було конкретики. Дивіться, чого не було чисто порошенківського. Це заклику до миротворців, до введення миротворців ООН, бо Порошенко завжди з трибуни наполягав на введенні. Завжди, два останні роки. Так. Тому, і дивіться, як цю ситуацію жорстко використав Лукашенко, який досить фамільярно прокоментував і спіч Зеленського, і назвав його Володя, і звернувся навіть з ідеєю ввести своїх білорусів на лінію розмежування України. До речі, нацики дуже теж розбухли аж від ненависті, що Зеленський знов зраджує інтереси. Тут якраз, я думаю, що поспішно щодо зради інтересів, це поспішні висновки. Зрозуміло, що політична боротьба триває. Мені здається, що якщо і набухатимуть такі настрої проти штайнмайерівські, проти нормандського формату, то чекаємо покрови. Тобто, швидше за все, що на покрову це завжди свято і військових, і такої військової доблесті. Це якби день УПА, хоч я волію, напевно, згадувати все релігійне свято. І якщо вже взяти це козацької покрови. Але, пане Олексію, от що, до речі, ви думаєте, от приводу він зачепив, пан Володимир, дуже цікава тема. Провокації на 14 жовтня, воно буквально недовзі буде, і мені потім буде цікаво ваші прогнози. Я думаю, що, скоріш за все, буде. Провокації якраз пов'язані з формулою Штайнмайера. Якраз, можливо, тоді буде дата нормандської зустрічі і буде спроба всю цю історію обіграти таким чином, що там ні оці формулі Штайнмайера, яку чомусь у нас, я вже чую, що деякі перейменували в формулу Путіна. Хоча до чого тут Путін? Штайнмайер тоді на той момент був міністром закордонних справ Німеччини, тепер він президент Федеративної Республіки Німеччини. Якщо комусь хтось вважає, що це формула Путіна, можна звернутися до Штайнмайера і запитати, чи йому Путін підказував, диктував, як виконувати мінські домовленості, чи не диктував. Ми пам'ятаємо еволюцію української влади, ще від часів Порошенка, які спочатку вимагали нормандського формату, а потім самі сказали, коли Штайнмайер сказав, що давайте ми вам поможемо. Давайте, от ми пропонуємо, давайте отак виконувати просто поєднання політичної безпекової частини, але тут знов таки, тому я думаю, що певні провокації щодо цього точно будуть. Інша справа, що мені здається, що просто Володимиру Зеленському тут потрібно бути, скажімо так, більш конкретнішим. Справді у нього поки що є ще цей мандат на зміну. От це дуже важлива річ. Тобто, що йому можуть сказати представники маргінальних політичних громадських утворень, які більшість лідерів яких програли вибори. Що вони можуть йому сказати? Хто за ними стоїть? Українські громадяни? А чому тоді вони їх не підтримали на виборах? Розумієте, Володимир Зеленський зараз знаходиться реально набагато сильнішій позиції. Він може сказати, те, що ви хотіли, робилось 5 років. Це нас призвело до того, що призвело, до глухого куту. Тому ми робимо інше. Олексій, в Зеленського є кілька ляпів, які деномінують його виборчий успіх. Наприклад, чи було в нього в виборчій програмі розгін ЦВК? Не було. Але розгін ЦВК, яке призвело його до перемоги на президентських виборах і на парламентських. Розгін ЦВК не мав в виборчій програмі, але коли вони аргументують розгін ЦВК, кажуть, що нам народ дав мандат на це.
Де, хай покажуть, де наданий мандат. Ми можемо згадати, що в його передвиборчій програмі не було, скажімо, знущання над цими касовими апаратами над підприємцями, які за нього дружно голосували. Так, не було. Так. Але це є, ми відділяємо. Передвиборча риторика, це вже все минуле. Ми говоримо про теперішні. І знову ж таки нагадую всім глядачам, що в нас тема, зараз буде знову продовжуватися, тема обговорення особливого статусу Донбасу. Замить. Це програма Prime Analytica. Продовжуємо розмову про можливість наблизитися до миру. Секретар РНБО України Олександр Данилюк в інтерв'ю іспанській газеті «El País» дуже категорично висловлювався проти надання особливого статусу Донбасу. Зокрема, Данилюк вважає, що Росія через запровадження особливого статусу хоче підштовхнути Україну до федералізації. Однозначно, це спосіб дестабілізації та поділу України на частини. Наша відповідь – ні. Цитата. І цей варіант не пройде, сказав Данилюк. Якщо у секретаря РНБО така позиція, чи є взагалі перспективи зустрічі в форматі нормандської четвірки? Дивіться, тут дуже важливий нюанс, а як, мені все ж таки здається, будуть далі реагувати і представники Франції, Німеччини, по-перше, на цю стенограму. Тобто я розумію, що, скоріш за все, вони зроблять вигляд, що все залишається так, як і було, але все ж таки той факт, що Володимир Зеленський обговорював, виходить, з Дональдом Трампом за їх спиною ці натяки, що не так вони допомагають і мало допомагають, тобто він погоджувався з усіма тезами Трампа, я думаю, що певним чином вже ми бачимо, наприклад, на позицію, ну, скажімо, не офіційну позицію Берліна, але на позицію навіть німецьких ЗМІ, до речі, дуже цікаво, які почали публікувати такі звіти, скільки Німеччина всього зробила для України, там 15 мільярдів євро, скільки ми виділяли гроші. Євросоюз, так, скільки Німеччина, тобто вони почали публікувати оці звіти такі, да? Тобто це нібито не пов'язано, але ми розуміємо, що це є пов'язано, так? І це вже теж буде впливати на атмосферу нормандського формату, тому що дивіться, по-перше, от навіть відштовхуючись від Генасамблеї ООН, Зеленському не вдалося долучити Трампа до нормандського формату. Хоча він на це сподівався. Згадайте, про це було багато риторики, що от у нас будуть розширений формат. Я з Путіним зустрінувся тільки присутності Трампа. Так, тобто насправді виявляється, що Трамп, він взагалі сказав, так ви можете вирішити ці проблеми з Путіним. Да? От це, до речі, коли мені здається, Зеленський почув публічно, це дуже такий потужний сигнал, що до чого тут я? Будь ласка, там вирішуйте. Тобто, і це показник того, що Трамп, він вважає, що ситуація з Україною – це європейські справи. Тобто, якщо це європейські справи, є ті формати, які є, і хай вони їх вирішують. Тому наразі Володимир Зеленському, хоче він цього чи не хоче, але йому потрібно більше думати, яким чином, по-перше, на мою думку, виходити, ну, прямий діалог з Путіним, я вважаю, наприклад, це непогана річ. От справді вважаю так. Тому що Трамп не боїться, наприклад, зустрічатись з Кім Чен Ином, два рази вже зустрічався з ним, да? І нічого страшного не сталося. Він як колишній бізнесмен, да, він робить все, що вигідно для Америки. Тому я думаю, що Володимир Зеленський, в принципі, теж не має, ну, скажімо так, сподіватися, що хтось за нас буде домовлятися з Путіним, там, не знаю, Ангела Меркель чи Еммануель Макрон. Ми маємо це зробити самі. Тобто іншого просто випадку, виходу тут немає. Тобто чому не спробувати? От я насправді вважаю, що сильний крок, бо згадайте, от свого часу МЗС наше рекомендувало Зеленському навіть не телефонувати Путіну. А він почав йому телефонувати. Оці два телефонні дзвінки, які були, так? Всупереч позиції МЗС. Цікаво би ще розпочатку цих телефонних дзвінків в інтернеті. Але дивіться, от, шановні, от ми з вами тут говоримо. От формула Штайнмайера, нормандська четвірка, нормандський формат, Путін, Трамп. А реально зараз там гуманітарна катастрофа. Так. Чому люди повинні от через цей міст Станиці Луганській, через ці обломки йти на КПВВ, що два місяці персоналізувати себе для отримання законно зробленої ними пенсії? Є через приватної власності. Давайте чесно говорити, пенсія – це приватна власність людини. Більше того, уявіть самі блокпости. От я в Варшаві зустрічався з молдавським юристом, правозахисником Анна Русакі. І вона казала, слухайте, в нас 20 років цей конфлікт з Придністров'ям, але ми би не додумалися ставити митницю, прикордонників, в нас там стоять поліція, ми таким чином вже доказуємо, що ми не визнаємо законність Придністров'я, як новоутворення. Із Тирасполя можна спокійно переїхати в Кишиньов і навпаки. І повертаємося, шановні, все ж таки до пана Володимира. Гуманітарна катастрофа,
на Донбасі, яка, власне, спровокована невмінням політиків домовитися дипломатично, а виключно використовуючи тільки зброю як аргумент? Ну, по-перше, ж не українська сторона почала використовувати зброю. Агресія почалася з боку Росії. І російські підрозділи обстрілювали українську територію із території Росії. Ми бачимо залпи цілі із градів по українській території. Це було у 2014 році. Але мова про інше. Мова про те, що українська сторона не може натиснути на бойовиків в інший спосіб, як говорити з Росією. Бойовики не договороздатні, вони підконтрольні Росії і вони виконують виключно вказівки Кремля. Ми так, врешті-решт, таки Зеленський вияснили, виконує вказівки заокеанського куратора? Та ні, боронь Боже. Заокеанських кураторів, це риторика трошки не з того табору. Насправді, Шокін. Те, що може Україна виконувати самостійно, вона виконує. Де вона мусить консультуватися? А обставини загалом складаються таким чином, що Україна вийти на двосторонні перемовини з Путіним не може в силу своєї слабкості. Значить, Україні потрібно для двосторонніх перемовин закріпити деякі свої перемоги. Одною з таких перемог, яка посилить позицію України, буде фіксація газової угоди і транзит газу в обсягах не менше 60 мільярдів кубів з 1 січня до Євросоюзу. І тут якраз успіх гарантується спільними діями, синхронними української і європейської сторін. Тобто ЄС спочатку нагадав Росії про правила прокачки газу території Росії, зокрема 50% на трубопровід ОПАЛ, що по суті обеззброїло Росію в переговорах з ЄС і посилило роль України. Якщо Україна відновлюється як постійний транзитер, закріпляється на наступні 10 років, Росії стає нецікава війна на Донбасі. Росії треба буде гарантії прокачки, гарантії транзиту і гарантії доступу до українського ринку. І тут ми можемо доступ до українського... Але це все рівно не відміняє того факту, що уряд вже зараз міг би справді покращити ситуацію, пов'язану з нашими, ще не російськими, а саме нашими громадянами, які є на підконтрольних територіях. Щодо пенсії... Всі документи, пенсії видаються, соціальні виплати видаються, документи видаються, навіть наскільки я розумію, видаються акти на право власності, переоформляються на... А як бути сотнями тисяч пенсіонерів, які не мають фізичної змоги, перейти через КПВВ і персоналізувати щодва місця свою особу? Згідно міжнародного гуманітарного права, за їх долю відповідає окупант. Окупант. Ну чому? А чому тоді організація? Це наші українські громадяни. Це наші українські громадяни. Прохає, щоб Україна змінила свою політику в цьому питанні. Турки кажуть, що на певному острові наші турецькі громадяни. Греки кажуть, що це наші грецькі громадяни. До речі, оцей приклад з Північним Кіпром, він теж дуже показовий. От у нас чомусь про це не знають. Але коли Кіпр хотів повернути цю частину, вони вели перемовини з Північним Кіпром. Так. А не лише з Туреччиною. Так. Хоча вони вважали, що це маріонетки, але вони з ними перемовини вели. Вели. При тому Туреччина член НАТО, Греція... Але двом демократіям домовитись простіше, ніж авторитарному режиму демократії. Ми чуємо в сторону Туреччини різну критику. Аналог із Придністров'я, він якраз тут не грає. Чому? Тому що сертифікати відповідності на всю продукцію з Придністров'я отримуються в кишеневі. А може це для контрабанди? Ні. Для узаконення контрабанди? Ні. Це навпаки. Правильно, це але навпаки... вони не вводили блокад. Ну, свого часу була блокада. Була, зараз була. Зараз ні. Ну, але вони навпаки, вони пішли на видачу паспортів, і придністровська сторона пішла на отримання молдовських закордонних паспортів, хочу нагадати. Не тільки російських. Вони отримали молдовські паспорти. Це правда, це перше. Друге, сертифікати відповідності. Вся продукція маркується як продукція Республіки Молдова на зовнішніх ринках. Звісно. І це гарантія... Вони ж сплачують кошти бюджету. Поки Росія не повернула весь товарний потік на українські митниці, на отримання сертифікатів відповідності українською, доти ми... Україна сама відмовилася, заблокувала Ні, з Росії. Ні. Це була... Крім Твелю. Хочу нагадати,
Україна з окупованих територій мова йде. А хто вів блокаду окупованих? Але блокаду організував Коломойський силами самопомочі. А чому тоді Нацрада з питань оборони, ну, вибачте, Рада президентів підтримала це рішення? Ні, не підтримала. СНБО підтримала? Ні, стоп, ви не в курсі. Чому? В курсі? Пояснюю. Що підтримав РНБО? Коли на непідконтрольних Україні територіях були так звано націоналізовані підприємства українського бізнесу, тоді Рада Нацбезпеки і оборони ввела прямі санкції. Наскільки я знаю, все було... Націоналізація була після цього. Рада Нацбезпеки ввела санкції після так званої націоналізації. Давайте таким чином. Ви зачепили дуже цікаву тему, коли, скажімо, на Донбасі тоді ще був в статусі депутата Парасюк і Семенченко блокували. Так. А я би більше повернувся, от ви сказали про газ, про транзит газу, що ми, типу, хотіли би з Росією воювати і не підтримувати навіть дипломатичні стосунки, але би хотіли, щоб газ вона через нас перекачувала. Пригадайте, як була ситуація з Кримом, і як кримчани щиро нас після того зненавиділи, коли, скажімо, буцімто руками ультраправих заблоковані були, відрубана електрика, підірвана, канал, підірвана оця... опори ті всі, лепи. Уявіть собі, зараз так само Зеленський каже, от ми робимо мир, і ультраправі беруть, і це вже своєрідний такий сирійський сценарій, і просто обрубують газопровід. Тут трошки є інша ситуація. Справа в тому, що на підконтрольній Україні території випалили газу на 3 мільярди доларів. Хто покриє ці збитки? І нам весь час пропагандивно тикали, що ціни на комунальні послуги на непідконтрольних Україні територіях дешевше в рази від України. Вони об'їли всю Україну і зараз мусять шукати кошти на покриття цих збитків. Вони повинні платити. Я ближче до того, чи ультраправі зараз настільки міцніше заблокувати навіть в території України, десь в центрі газопровід і поставити таким чином Зеленського на коліна, щоб... Ні, не зможуть. Тобто, насправді, ну, треба розуміти, ультраправі, вони все-таки, праві і ультраправі, вони все-таки розраховують на політичну перспективу. Радикальні дії рано чи пізно призведуть до того, що держава змушена буде переглянути законодавство про політичні партії, зняти з реєстрації всі партії, які мають, ну, скажімо так, парамілітарні утворення на орбіті. Так воно у нас так заборонено. Вони у нас заборонені, але по факту вони існують. Так от, чому регулятори не працюють в такому разі? Так от питання до Мін'юсту. Олігарх навіть соромиться, олігарх нещодавно був в ефірі Сайка Шустера, а він тепер соромиться того, що він фінансував там створення тих парамілітарних структур? Чому соромиться? Ну, він же про це не говорить. Він же свої дивіденди зрубав на цьому. Хай розкаже, скільки він... Чи може поставити ультрарадикали Зеленського на колінах, власне, після того, як він отримає міжнародні зобов'язання, підтримує міжнародні зобов'язання перед Нормандською четвіркою? Ви знаєте, тут дуже важливий нюанс, як буде працювати тепер вже новий старий міністр внутрішніх справ пан Аваков. Тому що все ж таки силовий ресурс є і в Міністерстві внутрішніх справ. Я думаю, що це буде, до речі, тест для нового старого міністру, наскільки він буде готовий сприймати нові правила гри і в тому числі діяти щодо цих груп. Тому що, справді, у нас одна з проблем є тим, що у нас держава в деяких ситуаціях за останні 5 років втрачала монополію на насильство, дозволяючи оцим різним, на мою думку, маргінальним групам робити, як вони чинять, як вони чинять. Тобто ці групи зробили фактором політики, не розуміючи, що по факту тим самим держава в довготривалій перспективі, вона втрачає взагалі можливість працювати на рівні державних інститутів. Тому тут держава має навести порядок щодо цих груп. Очевидно, є дуже багато претензій, є міжнародні організації, які збирають постійно, да, колекціонуються, фонд Розлюксембург, до речі, і так далі, збирають і до Європи доводять цю інформацію з приводу цих груп, різних актів насильства, і держава має на це реагувати. Ну, не можна, знаєте, постійно, я, або ти вийде, що цього немає. Мушу заперечити, бо тому що той самий Аваков, який ви кажете, що він міг би доказати ефективність, коли, скажімо, в центрі Києва, будь-то європейської столиці, якийсь ін'єктивний, системний наркоман, який 6 років реалізовував своє право вбивати своїх співгромадян на Донбасі, снайпер, так, розстрілює дрон, говорить вимоги як терорист про буцімто вибухівку, і Аваков бере його разом із якимось там Жекою Карасьом на поруки.
Можливо, ви розумієте, я не вірю, тому що всі зараз хочуть на цьому відпіаритися. А я говорю жорстку тему. Чисто гіпотично, не дай Бог, звісно. Але отак беруть і ультраправі блокують офіс президента. І президент каже, та ми, от, напевно, українському добу. А ви не думаєте, що ця ситуація з мостом це скоріше була інсинуація, яка, тобто, потрібно було продати Зеленському, що є от такі небезпечні люди, які в випадку чого влаштують таке з інфраструктурою. Має на увазі, ми тебе можемо від Зеленського залякати. Ми тебе так можемо від цього захистити. Дивіться, але я думаю, що Зеленський теж насправді такий, знаєте, стріляний воробій. У нього взагалі то є СБУ, да, пан Баканов. Тобто, я думаю, що з цієї ситуації вже висновки зроблені. Ну тут не скільки СБУ, тут скільки Міністерство закордонних справ. Справа в тому, що 16-го року Петро Порошенко говорив про необхідність донорських вливань хоча б точково на певні об'єкти, щоб Євросоюз продемонстрував пряму підтримку. І серед об'єктів, які називався саме міст Станиці Луганській. І в ЄС, наскільки я знаю, французи готові були виділити ще в 16-му році від 30, по-моєму, до 60 мільйонів. Золоте і Петровське мільйон... були теж, як пункти. Але саме цей, там розведення військ, так. А тут якраз оцей об'єкт ще в 16-му році обговорювався і була готовність влити кошти в його реконструкцію. Тому мені здається, що Зеленському дуже важливо було реанімувати оцей сценарій на відновлення мосту саме як знак такого готовності до компромісу. Ну, але насправді це ж все обставляється зовсім іншими. Тільки українські частини трошки відступають. Так, але ця ситуація мається на увазі, в Києві ми обговорювали, да? Оцю ситуацію не... Ну, місто цей, що на лівому... Ні. Пам'ятаєте, оцю... Я розумію. Тут якраз дуже важливо було, бо справа в тому, що пропаганда на окупованих територіях, вона така, однобока. Що тільки так, як Росія, на Україні. Тільки Росія нас... Ні, в Україні є конкурентні ЗМІ, а там немає їх взагалі ніяк. Тому просто ситуація наскільки однобока, що населення на непідконтрольних територіях, воно мало того, що залякане, так воно дезінформоване ще до такого рівня, що воно навіть отримуючи гроші, закуповуючись і отримуючи медичну допомогу на підконтрольній Україні територію, приходить і там починає розганяти всіляку брехню про територію, яка їм допомагає. Гаразд. Я би хотів зараз, вже добігаю до завершення наша програма. Питання до вас обох одне й те саме. Коли в Україні настане мир? Ваш прогноз? Я думаю, що тоді, коли просто політики перестануть нас заробляти на війні. От і все. Коли це стане невигідно. Коли це стане невигідно, тоді в Україні настане мир. От бачите, Порошенко не заробляє вже півроку на війні, значить на цій війні заробляє хтось інший, правда? Це перше. Друге, доки буде Путін керувати Росією, доти він не залишить Україну в спокої. Є сподівання, що ситуація буде змінюватися за рахунок внутрішніх напружень в самій Росії, коли обставини складуться таким чином, що їм буде не до окупованих територій. Дякую. Ми вислухали гостей. Нагадаю, з нами в студії був Олексій Якубін, дякую. Пан Володимир Цибулько. Це була програма «Прайм Аналітика». Я її ведучий Руслан Коцаба. До наступної зустрічі.